Такий підкручений у вас. Була якась травма тут чи щось хірургічне втручання? Ні, не було, просто корова колись мені. Корова стала? Да, десь заводила мною. Так була протягнена. Давно? А вже давно, вже 6 рік як немає її. А то це грибок. І грибок був, потім знаєте, зійшов, я там і почало заростати, дуже почало гноїти, потім почав чорніти. А це я вже знаходилася. Дочка каже, я вас записала, ходіть. Все добре. Такий мозоль у вас. Не больно? Можна поставити корекційну систему вам. Що таке? Для того, щоб трошки розкрутити Ниточку? в цих уголочках, розкрутити його. І щоб він уже ріс у вас в такому. Сказала Настя, що на нитку якусь має ставити. Ниточку. Нитку, так, це є корекційна система. Угу. Я думала, що до неї туди. А тут на цьому у вас немає? Ну, не було, а тепер мені кажеться, що теж відео. Теж ні, нам треба буде подивитися. А це таки туди розкажу вже точно, бо дуже гноїться і рве, починає рвати. Угу. Я просю дочку, обріж мені ці місця. Вона каже, ні, я вас відведу, не буду я тут різати. Ну, я маю терпіння, я сама різати тут роз... Бачите, такий ногтєвий мозоль, оце все у вас. Шкірка така дуже. Із-за того, що я кажу, отак у вас пальчики йдуть. Дуже сильно. Вже краще? Не болить? Ну, я, мене не болить, бо я не чувствую. У мене ноги дуже змерзли після коронавірусу, взагалі пальців не чувствую. Так. Нічого, можна робити все, що хотіти. Вже стільки таблеток перепили, нічого не допомагає.
Шкіра злізла у вас. Да. Запалення було сильне? Угу. Да? Це вам Настя давала щось промивати? Якісь капельки Да. купляла одні. Угу. Добре, це підсохло, хорошо. Так кровило, що вона перший раз нічого таке ж не одна була зробити, каже, дуже сильно кровить. Що, до літа буде все гарно. А тепер казала мені це, каже, з нас футболу плюс, а ті, а п'ятий сюди всі дуже суха шкіра. І я взяла Мася, я не знаю, як вона називається. Треба зволожувати. Ви педикюр не робили, ні? Треба буде зробити потім педикюр уже, коли місце зараз більш-менш відновимо велике. На слідчий раз можете записатися вже на педикюр, певно.